Сьогодні зранку знову ворог відкрив вогонь по Запоріжжю. Прилетіло 4 ракети. Одну ракету наше ПВО збило в повітрі, але знову ж таки зазнала ушкоджень інфраструктура саме міста. Є також постраждала жінка, загинула. Є на даний час також люди, які отримали поранення, їх доставлено до лікарень міста Запоріжжя. Тут дуже багато є домівок, які залишилися без вікон. Дуже багато ушкоджено магазинів. Це 100% були крилаті ракети. Модифікація їх, знову ж таки, буде встановлена трошки пізніше.